Тисячі книжок, зустрічі з українськими та іноземними авторами, автограф-сесії, презентації, спеціальні проекти і виставки. І це перелік майже нескінченний. Які новинки можна знайти в книжковому раю? Дивіться далі в матеріалі. Починали для чужих, закінчили для своїх. Як виявилось, каже автор проєкту «Українер» Богдан Логвиненко, Україна таємнича не тільки для іноземців. За 3 роки він з командою однодумців об'їздив найвіддаленіші куточки. Фільмували, фотографували, розпитували. Як підсумок, випустили книгу. Найперша ідея проєкту була показати і розповісти про Україну іноземцям. І в нас наш сайт перекладається на 8 мов. І сьогодні ми запускаємо 9-ту – іспанську. Але книга виходить українською, бо ми зрозуміли, що для українців це також абсолютно Україна, це тера інкогніта. І тому ми хочемо трошки розказати і показати більше. І книга також є таким порталом, бо тут, крім фотографій, є ще QR-коди, за якими можна знайти всі ці історії детальніше. Вже в серпні книга вийде англійською. Ще одна цьогорічна новинка – перший український переклад старокитайської праці Чжуанцзі. Це чи не найпопулярніший твір китайської класики, написаний 2400 років тому. А його текст – один з найскладніших у китайському каноні. Його перекладачу Остапу Степанюку допомагала ціла команда наукових редакторів та рецензентів. А присвятив книгу своїм батькам та українським військовим. Філософія Чжуанцзі, вона настільки повпливала на всю китайську і філософську думку, і культуру, і мистецтво, і дала взагалі магістральну течію всього, що пов'язано от культурна традиція Китаю. Це твір, який, можливо, кожному, в тому числі і тим, хто служить ЗСУ, варто прочитати для того, щоб зрозуміти, як із сьогоднішніми викликами справитися для себе. Для фанатів нонфікшену цьогоріч створили цілий стенд, де зібрали науково-популярну літературу від українських видавництв. Це експеримент цьогорічний, ідея Арсеналу. Вони попросили зібрати наукпоп і у тому числі, наскільки це можливо, маленьких видавців, самовидав. Знайти їх непросто, бо про них мало знають. Куратори розповідають, аби зацікавити людей науковою літературою, авторам потрібно підходити до написання з неабиякою відповідальністю та креативністю. По-перше, це має бути людина, яка дуже добре розбирається у темі. Тому тоді вона знає, де можна щось простити, а де не можна і як це краще зробити. І ще це має бути людина, яка може розповісти про складне простими словами. Коли я розповідала щось дітям, я зрозуміла, що можна. Не книгами єдиними. Науково-популярний журнал «Куншт» вже не вперше на арсеналі. Редактори розповідають, якщо ти хочеш просувати подібну літературу в Україні, то для початку треба набратися терпіння. Треба бути готовим до того, що прибутків не буде. Принаймні перший час, тому що це зовсім складно зрозуміти, як пробитися до аудиторії, яка не звикла читати. А коли це стосується науки, то це, в принципі, ще гірша ситуація. Є тенденція, що люди після книжкового арсеналу приходять до нас в онлайн-магазин. Для тих, хто ще не встиг поповнити свої домашні бібліотеки свіжими новинками, книжковий ярмарок триватиме ще завтра. Само по собі здання з кучей книг. Ну, як таке можна взагалі пропустити? Я бажаю українцям читати українською мовою. Треба побільше читати, якщо ви хочете щось уявити. Я гадаю, можливо, воно втілиться в ваше життя і зробить вас набагато щасливішим. Ольга Теребинська, Даніель Косаковський. Подробиці. Телеканал «Інтер».